Вже цієї неділі, 25 жовтня, в Україні відбудуться місцеві вибори. Цього року для голосування дніпряни отримують 4 бюлетені. Дніпрянка Анастасія голосуватиме вперше. Каже, хоче, аби її голос рахували. Тому, щоб на виборчій дільниці все зробити правильно, вона підготувалася. І ознайомилася не лише зі списками кандидатів, а й з особливостями заповнення бюлетенів. В этом году очень много нововведений, и в них достаточно непросто разобраться, особенно тем, кто идет голосовать первый раз. Я заранее подошла к этому вопросу и не раз пересматривала положение для того, чтобы точно убедиться, что я правильно понимаю, как и на каком бюллетене мне нужно голосовать. Цьогоріч українці голосуватимуть за пропорційною системою з відкритими списками, щоб віддати свій голос за того чи іншого кандидата до обласної, районної та міської ради. Виборець має зліва поставити у квадратику плюсик або будь-яку іншу позначку, обираючи партію навпроти у квадратику номер кандидата від цієї партії. Для того, щоб виборці не переплутали, за кого вони голосують і на яких виборах. На виборах депутатів Дніпропетровської обласної ради ми матимемо бюлетень блакитного кольору, на виборах Дніпровської районної ради буде зелений бюлетень, на виборах Дніпровської міської ради – жовтий бюлетень, і на виборах Дніпровського міського голови – бюлетень рожевого кольору. Фахівці кажуть, цьогоріч на виборах нові бюлетені, і їх двічі більше. Тому, щоб не помилитися, треба бути дуже уважним. Зокрема, слід врахувати такий момент. Якщо виборець поставить позначку біля однієї партії, а кандидата позначить від іншої, зарахують лише голос на користь політичної сили. Коли не буде зарахований бюлетень, якщо позначено в лівій частині дві партії, тобто кандидат дві галочки або будь-яких позначки, взагалі бюлетень анулюється, він не зараховується. Якщо жодна партія не позначена, але там позначені цифри підтримки, там навіть одна або дві підтримки кандидатів, бюлетень взагалі не зараховується. Експерти говорять, якщо ви помилилися, заповнюючи бюлетень, це не означає, що голосування для вас скінчилося. Ви можете звернутися до членів виборчої комісії з письмовою заявою, і вони видадуть вам новий, в обмін на зіпсований. Правда, лише один раз. У неділю, 25 жовтня, виборчі дільниці відкриються о 8:00 і зачинять двері о 20:00 годині. Щоб скористатися своїм конституційним правом і віддати голос за свого кандидата чи політичну силу, виборцю при собі потрібно мати лише паспорт. Правда, через пандемію фахівці також рекомендують взяти з собою ще й свою ручку. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».